Вогонь під казанком затріщав, вирвав сів із трансу. Дівчина стригнулася і нарешті помітила брата, що невдоволено сичав над плечем. Сів, ти знову скрижаніла! Він схопив її за плечі, почав трясти, аж голова захиталася з боку на бік. Бо припини. Чула, батько повернувся. Батько повернувся, бо аж сяяв. Там щось цікавезне сталося на полюванні. Я бачив, як мисливці везли пораненого до хати цілителя. Вони його тягли, а за ними кривавий слід по снігу стелився. Уявляєш? Звісно, що ще треба, хлопчику? Страшна оповідка коло вогнища, блискучий меч за поясом, поранений мисливець. Сів, зітхнула. Вона хотіла трохи побути на самоті, пригадати, подумати, а порадше забути цю ніч, як страшний сон. Та не вийде забути. Свято попереду, ще стільки днів треба якось пережити. Сів, відчувала, що це лише початок її халепи. Ходімо, поглянемо, не вгавав брат. Сів, налякано зазирнула в сіроблакитні очі, батькові очі. Бо не думаю, що це гарна ідея. Ой, припини, не будь занудою, ти ж не Ілів. Ходімо. Бо все смикав її за рукав сорочки, за лямку сумки за косу. Що нам буде? Ми ж діти ярла, насварять та й по всьому. А як на свято не пустять, бог микнув, закотив очі. Гаразд, лише припини косу смикати. Боляче ж. Бо світився від радості, мов руда зірочка. Усміхнувся так широко, що ластовиння побігло скронями аж до самої рудої гриви. Сів встала з лави, страшенно не хотілося полишати тепло й затишок вогнища. Леу несхвально ухнула і сідала, стала дзьопати довгі пірїни. Застерігає, звісно, якщо улюблениця чула їхню розмову. Леу була розумніша за звичайних птахів, що як сів принесла її, те немічне, забите совеня з лісу, вона поводилася дивно. Ніколи не учиняла галас, лише щоб попередити про небезпеку. Слухалася, як сівча та Ілія забороняли би шкатувати, а ще здалося, що вона відчуває людей, знала достеменно, хто з сусідів лихий та нещирий, того відганяла, з дітьми ж товаришувала. А де батько зараз? Вони з матусею про щось ухлівіше почуться, вже так довгенько шепочуться, уявляєш? Певно, щось важливе, якщо в хату не йдуть. Давай хочіше, допоки вони не прийшли. Не сидиться тобі вдома, сів, зітхнула, вкотре за вечір натягла святкового кожуха. На йоль заведено вдягати обновки, та цього року вона порушила традицію. Аби ж йольський кіт не прийшов за нею заразом із кнехтом, сів, гигикнула в долоню. Що ти регочеш? Та нічого. Пригадала кумедну історію. Ну, як кумедну, то мені розкажи. Бовчепився їй у зап'ясток, потяг до дверей. Давай швидше. Брат витягнув її через сіни на двір, а тоді протоптаною стежинкою до сусіднього зруба. Місяць завис над чорними шпичаками лісу. Здалеку лунала весела музика й сміх. На дворі вже було гамірно, проте сусідів вони не зустріли. Цікаво. Чи ця ніч коли небудь закінчиться? То що там сталося? Не знаю. Я лише бачив, як вони повернулися, втрьох, а четвертого зняли з коня та повели під руки. Матуся пішла батька зустрічати, то я трохи підслухав їх розмову, говорили щось про величезних вовків у лісі та прокляття Альвів. Сів здригнулася, ледь не перечепилася через коріння сусідньої яблуні, та бо не звернув на це уваги. Невже знову Альви? Вона вже від матусів досталь про них наслухалася. Дивись вогні. Там ще є батькові мисливці. Брат пришвидшився. Чому бот так зрадів? Сів від однієї думки про пораненого чоловіка брало співчуття. Коли вони наблизилися до будиночка зі скошеним дахом, почули чоловічі голоси два чи три, важкі двері прочинені. Вітер легенько їх гойдав, і ті щомиті тихенько скрипіли на старих петлях. Жовті масні плями від світця ковзали свіжими кучугурами, що намало за кілька годин хурделиці, бо притис палець до губ, шикнув, а сам застрибнув на сходинку, заглянув у шпарину. Майже відразу озирнувся, здивовано поглянув на сестру там лише той поранений, більше нікого. Піднялася, стала коло брата, притислася до стіни. З ким тоді він розмовляв? Самі з собою, бо стенув плечима. Я вас чую!» Прилетіло з будинку. Голос пораненого зірвався на кашель. Бо й сів підстрибнули від несподіванки, перезирнулися. Не стовбичте в дверях, ідіть всередину. Я був думав. Що мене кинули помирати. Сів, не встигла схопити брата, бо штовхнув двері та рішуче увійшов до хати. Отже, халепа. Що було робити? Сів, стрибнула слідом. Перше, що вона відчула, це дивний запах від нього залоскотало в носі, закортіло чхнути. Доволі сильний та неприємний чад. Маленька кімнатка з вогнищем на каменях, затишна, проте не така, як інхус, скоріше мініатюрна копія звичної світлиці, на підлозі коло вогнища, розкидані хутра, на рогожі лежав блідий чоловік, закутаний по самі вуха, обличчя ледь ледь визирало з під хутра, очі його волого блищали, погляд був прикутий до них із братом. То це діти. До мене прийшли неряджені. Немає у мене солодощів і подарунків для вас, малечо. Сів на силу впізнала воїна то був хавдан, батьків помічник. Він вчив їх з братом їздити верхи та стріляти з лука. Здоровенний, як бик, силач жартівник. Невже людина може так змінитися за одну єдину ніч? Хавдан Схуд. Смаляве обличчя зблітло. Чоловік ледь дихав. Щось безперервно клекотіло і свистіло в його грудях. Ми не прийшли співати, пане, бо замотав головою. Просто повз проходили. Свято ще не почалося. вставила сів. Жертву не принесено, І батько не оголосив промову. Ну, як повз проходили, то чого в дверях стоїте? Не соромтеся, на дворі, певно, холодно. Чоловік захлинувся вологим кашлем. Ніч, йоль жбо найтемніша, крижана, як ніч у Нільвгеймі. Бо роззирнувся, шукаючи чоловіків, що вони чули, проте в хаті були лише вони втрьох. Схоже, що вся велика родина Йорків відбула на святкування. Невже цілитель лишив пораненого без нагляду? А що з вами сталося, полювання, хлопче? Чудовиська шастають у лісі. Небезпечно туди потикатися!» зоставатися в боре серед люду. Воїн захрип захлинувся вологим кашлем. А ти ж, хлопчина Сігурда, хочеш поглянути? Як мене та тварюка цапнула. Бо було покрикував дорогуші та сів встигла схопити брата за плече. Краще тоді, як вас огляне цілитель, де він подівся. Воїн висунувся з під хутра. На білих вустах з'явилася посмішка колюча, неприємна, майже лиха. Який він був плітий, як лісова поганка. На шиї віднілися невеличкі цяточки, червоні напряки. Пішов за травами. Та якими такими травами можна вилікувати альвову пошесть? Хавдан зареготав так голосно, що в кімнаті аж загуло. Цей грис просто втік. Хай би його тролі взяли. Пошесть? Не розумію. Хіба вас не звірина в лісі подряпала? Воїн зіщулився. Погляд його став гострим і зневажливим. Сів, керуючись передчуттям, сховала брата за спину. Зараз мало статися щось дуже погане. А ти хіба не чув про Альфшот? Ярлі вилупку, постріл Альвів. Це така хвороба, що насилають мари. В них отруйні стріли у тих клятих нелюдів. Той труд вбиває плоть. І людина живцем не є. Він раптом відкинув хутро, оголивши тіло до пояса. Бос скрикнув і вчепився в плечі сів. Молодшого брата аж колотило від побаченого. Сів і сама ледь стримувалася, щоб не закричати. Нижче шиї бліде тіло мисливця вкрили страшні виразки. Схоже, він направду стрілював живцем. Драук. Прошепотів бо, вчепився у неї ще міцніше, притиснувся до спини. Що? Вже не раді, щоб проходили повз, погугнявив хавдан. Не бійтесь, дітлахи, я вас не чіпатиму. Ще людина, хоча недовго мені лишилося. Він захрип, став харкати в кулак. Тікай бо, прошепотіла, сів. Тоді відчепила від себе братові руки, повернулася до нього і закричала Тікай. Сів, щосили, штовхнула брата на двір. Він викотився сторж головою й упав у кочугур, а сама ж всім тілом навалилася на двері. Ноги підгиналися, коліна тремтіли. Вона не мала сили тікати, проте могла дати час збо. бо. Чого ж ти за братом не вистрибнула, мала? Позаду почулася вовтузня, хавдан намагався виплутатися з хутра. Що ж робити? Якщо він насправді перетворюється на драуга, небезпечно лишати його живим. Звісно, ще вчора в казочки про живих мерців вона не вірила. Та це було вчора, коли оповідки про прекрасних Альвів були лише словами, а кнехт втілення зими далекою примарою. Треба кликати неньку й батька. Проте, як, якщо ноги не слухаються, а язик в роті задубів від страху. Сів, згадала про сопілку, сунула руку в кишеньку сумки, пальці приємно огорнуло гладеньке тепло. До неї наближалися невпевнені кроки, ніби хтось затьопав по калюжах. Вона відчула хрипке дихання на шиї. Сів, вихопила сопілку та повернулася до воїна обличчям. Витягла руку так, ніби тримала меча, і збиралася рубанути ворога, зробила рішучий крок, хворий насувався та, побачивши сопілку, в її руці зупинився. Посмішку на блідому обличчі змінила гримаса болю й відрази. Він зашипів, тоді засвистів, переломився в животі і закашляв на підлогу. Дивовишна сопілка ледь помітно променіла блакитним сяйвом. З чого ж вона зроблена? Я не чіпатиму тебе, дівко, Прибери це негайно. просичав воїн, витріщався на неї з-під лоба, насупивши очі. Не треба тобі такі чари. Заховай. Сів здивовано поглянула на сопілку. Крихітні очі на голові дракона засяяли яскравіше. Чи це знамення, що хавдан? Направду перетворився на драука, серце так сильно гупало, що ледь не вистрибувало з грудей. Не приберу, говори, хто ти такий, ким став. Хавдан невесело розсміявся, захрустів, як дерево, в темних очах палахкотіли лихі воники. Ліпше скажи, хто ти така. Певно, вельвою себе вважаєш. Він пхикнув, поплентався до рогожі, влігся на хутра. Хавдан рухався повільно, мов старезний дід. Знаю, я ваше кодло. Добре знаю. Воїн захрипів, не зводячи з неї лихих очей. Гальвове поріддя. Він сплюнув на підлогу, сів, здригнулася від п'ят до маківки. Звідки він знає? Матуся ж казала, що її походження велика таємниця. Просила нікому й ніколи не розповідати. Юлтайт, вже скоро, Альваня!» У світлі вогнища очі гавдана світилися, як у хижака, обличчя загострилося, сполотніло ще більше. Вороні бенкет от, от почнеться. І він прийде по тебе. Він прийде по тебе. «Чуєш, бахурко?» Сів, позадкувала до дверей. Нарешті ноги слухалися як слід, проте тіло все ще здавалося чужим, кволим. Надто сильним був переляк. Вона намацала скобу та потягнула двері на себе. Перечепилася через широку сходинку, викотилася з будинку, боляче гуцнулася в сніг. Хавдан горланив їй услід. Чуєш мене, альвівська погань? Він прийде по тебе. Сі вскочила на ноги, не пам'ятаючи себе, шкурнула в ніч. Ще довго чула вона лихий хрипкий рейд, що летів з хишки цілителя. Чулася, як добігла до рідної хати, перелетіла засніжений дворик. На ганку під навісом стояли мати з батьком та про щось тихенько сперечалися. Матусь! Сів, кинулася до них, що лишалося сил. Батьку! Дайлія та Сігурт раптом замовкли, озирнулися на доньку. Сів, що сталося? Дайлія побігла до неї. Перехопила за плечі коло самих сходів, доню, сів, притислася до неньки всім тілом. Дрижаки пробирали так, що зуб на зуб не потрапляв. Хавтан, затинаючись, пробалькотіла. Хавдан, він сів. Хапала крижане повітря частими ковтками. Вже й горло обпікало, а все не могла надихатися. Він там, у хижці, аж захлинулася. Все тіло вкрите виразками. «Вот он все батько. Що ти забулася у цілителя? Сігурд взявся в боки, руді брови зійшлися на переніссі. Нащо подалися шукати хабдана? Під пильним батьковим поглядом сів знідалася. Як пояснити, що вона побачила? Та й так, щоб не викрити ненчену таємницю. Сів стисла чарівну сопілку в руці. Вона вже не сяяла, лише трохи гріла пальці. Або де ж він? Брат у хаті? Сів випручалася з материних обіймів. Серце важко тьохкало в грудях. Як вона могла забути про Бобода й на мить? Що ж вона за сестра така? Матінко, або, бо нам все розповів. Сігурд погладив дончине плече. Не бійся, доню, то хавдан вас так лякав. Лякав? Вона глянула в сріблясто блакитні очі батька. Добра посмішка з під рудою бороди мала б заспокоїти, проте сів лише здригнулася. Що то за жарти такі? Ні ні. Батько не розуміє. З мисливцем направду коїться щось лихе, щось темне вдерлося до боре. У ніч напередодній йоль жахливі дива стаються повсякчас, наче заборонений світ по той біччя поєднався з Мідгардом. Невже мури асів впали і решта світів от-от змішаються воєдино? Невже час сутінків наближається і стане так, як було на початку творіння? Не думай про це, доню. Сікурт схилився, цмокнув її в маківку. Розгладив розпатлені коси. Годі бешкетувати. Хавданом опікується Йорк, а нам уже час збиратися на свято. Сігурд гучно поплескав у долоні. Хочіше вдягайте обновки та ходімо вже. Але ж, батьку, годі нічого не хочу чути. Сьогодні свято. Бачиш, ваша матінка вже намалювала захисні знаки на дверях, скринях, діжках та ще на чолах у худоби. У стайні під дверима хліву коло криниці чекає залізо. Ніяке зло не пройде до хати. Ми принесемо жертву Хавару та решті асів. Вони неодмінно захистять нас від лиха. Будемо розважатися, співати, бенкетувати. Сів хотіла заперечити та, перехопивши стривожений погляд матері, лише стисла губи. От і добре. Горя не знають ті, хто мовчать. Зареготав батько, скуйовдив дончене волосся, а тепер йди до хати. Поглянь чи сестра і брат зібралися. Клянусь тюром, ця дівчина, мов до весілля, готується. Скажи, Ілів, хай поквапиться. Сів, не знала, що відповісти. Попленталась до дверей, на порозі озирнулася. Мати з батьком знову шепотілися. Сікурт ніжно тримав Дайлію за стан. А очі його були сповнені теплом, їй аж полегшало, і важка хвиля відхлинула від серця враз забулося лиховісне створіння в хишці цілителя. Їй подобалося спостерігати за батьками, лишень подумати, що цього кохання могло б не бути, якби матінці забракло хоробрості ослухатися короля, якби вона не пішла проти власного народу. Цікаво. Чи батько знав, чиєю нареченою мала стати його дружина, чи взагалі здогадувався про її шляхетне походження? Сів ковзнула в сіни, обтрусила сніг з чобіток та кожуха, зайшла до просторої світлиці. Її миттєво огорнуло теплом, світлом та солодким запахом йольського зілля. Падуб. Омела, плющ, гілочки смареки та ялівці вже прикрашали хату, коло вогнища лежало огорнуте травами та посипане мукою йольське поліно. В казанку булькала мадівка. На столі стояли баштовий свічник з викарбуваними рунами, кошик з фруктами та солодощами до свята. Вона ковтнула слину, пригадала, що з обіду нічого не їла, було рушила до кошика. Та Ілів схопила її за руку. Сів аж підскочила від несподіванки. Сестра мов без повітря виникла. Ну нарешті. Ілів вп'ялася гострими нігтями в холодну шкіру. Давай розповідай, у що ви з бо влізли цього разу. Батька з матінкою так перелякали, що вже йшли вас шукати. Невже так складно поводитися, як слід дітям ярла? Ілів ледь не шепіла. Сірі очі блищали, що тонка крига на лісовому озері. Відпусти. Сів, змахнула сестрину руку, відступила на крок. Біле обличчя Ілів посіріло, чи то від хвилювання, чи то від гніву. Радше від гніву, бо очі аж палахкотіли. Кажи вже, в яку халепу втрапила? Голову ніби хусткою стисло. Світ неочікувано хитнувся під ногами. Сів ледь встигла вчепитися у лавку, налякано поглянула на сестру. Невже Ілів чарує? Сестра оп'ялася в неї некліпним поглядом. Припини негайно, сів махнула правицею перед її обличчям. Ілів скрикнула. Її мов шквалом здмухнуло на край лави. Дівчина впала, ледь не перекинула кошика з солодощами, важко дихаючи, вона витріщилася на молодшу сестру, розкривши рота, стрімко сполотніла. Червоні вуста Ілів тремтіли, вона заклякла від страху. Чари миттєво спали і сів, здивовано поглянула на нерухому Ілів, а тоді перевела погляд на сопілку, що досі тримала в руці, та знову спалахнула блакитним сяйвом Там ляво. Зовсім не так, як було в хижці цілителя, і швидко згасла От веде. У світлицю влетів бо. Усміхнений, чистенький, зачесаний, весь чепурний в обновках. Помітивши ілів, що розтяглася на лаві, він став. Новенька біла хустка трохи сунулася з її лівого плеча. Велика мідна фібула, що тримала краї, розстебнулася. Ой. А що тут сталося? Бо розгублено переводив погляд із старшої сестри на меншу. Нічого. Ілів неквапно підвелася, старанно посунула велику хустку на місце, застібнула фібулу, стросила фартух і спідницю святкової сукні. Ми просто розмовляли, правду я кажу, сів? Сів збентежено кивнула й хутко прибрала сопілку в кишеньку сумки, що теліпалася на боці. Цікаво. Що це щойно було? Невже знову чари? Зрозуміло, з сумом мовив бо, знову глянув на сів. А ти що, в цьому на свято йдеш? Сукню не вдягнеш чи фартуха. Ілів он півдня порилася. Він реготнув, очі спалахнули радістю. Здається, брат і не пам'ятав, що трапилося у хижці. Невже бо так швидко повірив батьковим словам? Сам же бачив, що сталося з мисливцем, бачив ті дивні виразки на шкірі. Я завжди так одягаюся. Сів, стенула плечима, на силу всміхнулася. Всьому й вся біда. Іль зітхнула, ще раз обтрусила гаптований фартух для надійності. Ти ніколи не дбаєш про зовнішній вигляд. Цибаєш, мов козеня у штанях, та в сніжки бавишся. Цілими днями гоцаєш на конях чи мечем баламкаєш на пару збо. Час вже подорослішати сів. Вкотре повторила вона. Ти жінка, в майбутньому станеш дружиною та господинею в хаті. Скільки тобі років, а ще жодного разу не сватали. Сіро зелені очі пильно поглянули на молодшу сестру. Я можу стати мудрою. Пошепки заперечила сів. Ілів змірила її лютим поглядом, аж зубами заскриготіла. Досить цих дурниць. Знаєш найгірше за мене, що вельвою треба вродитися. А ти, звичайна руда дівча, а ще й до всього не слух і не чупара. Годі сваритися, встряв бо. Брат підскочив, став між Ілів та сів, ніби готувався розбороняти. Звісно, до бійки справа б не дійшла. Вони з Ілів часто отак гризлися, здебільшого Ілів її сварила, а вона просто щось відказувала та замовкала. Сестра обожнювала її повчати, частенько й бо перепадало на горіхи, проте сьогодні вона себе перевершила, серце стискав біль та образа, а очі пекло ще трохи, і вона заплаче. Двері грюкнули об стіну. В хату, важко гупаючи чоботами, зайшов батько, а за ним нечутно ковзнула мати. У світлиці враз ніби поменшало простору. Батько був кремезним воїном, високим та міцним, що скеля, він з легкістю міг би вмістити дайлію, сів та ілів у своїх обіймах, ще й для бо місце блишилося. Зовні його міцна статура виглядала досить природно. Проте щойно Сігурд потрапляв у чотири стіни, як миттєво привертав до себе увагу. Сів завжди здавалося, що батько походить від велетів. Чи мої курчатка готові до святкування? Готові, батьку. відгукнувся Боза всіх. Ну, як готові, то ходімо. Сусіди вже чекають на блот та частування. Без треба й промовиш не розпочнуть. Сікурд обхопив дайлію правицею. Лівою схопив в оберемок усміхненого бо і посунув до дверей в сіни, а тоді через присінки виніс на двір. Всі мовчки залила полум'я, що щетеліло під казанком. Вуглинки в ямі вогнища вже не жахтіли. Ух і ріта, що допомагали поратись по господарству, пішли готуватися до святкового бенкету разом з рештою селян, тож нікому було наглянути за вогнищем. Ще не вистачало. Хату спалити. Сів посунула за батьком, вчасно відскочила, дала дорогу старшій сестрі та все одно отримала несхвальний пильний погляд крижаних очей. Гілів ще сердилася, прекрасне обличчя її посіріло і скам'яніло. Вона гмикнула і вийшла в сіни. Довга спідниця й фартух м'яко шароділи при кожному кроці. Сів швиденько оглянула себе. Вогкий від снігу хутровий кожух, вовняні штани, шкіряні черевички та шкарпетки, зашнуровані ледь не до коліна. Не святково, проте тепло і зручно. Перевдягатися часу немає. Та й дурна то справа змагатися вродою з ілів. Щороку увага чоловічої частини боре від батькових мисливців до вівчарів та хлопчаків належать ілів, інзі та ще іноді мії. Її танок, хіба що кнехт покличе, най вже буде як є. Вирішила, сів, застібнула кожуха, насунула на голову глибокий каптур та й вистрибнула у святкову ніч.